Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярик Мазур. І я вам, мене дуже питали, просили спитати, чи є арпаж, тиканка, сарс, як її тільки не називають. О, бачите, привезли Голландія. Шерман F1 гібрид. Хороший, стійкий. Зимова цибулька. Це теж такі самі? Це Монтана. Монтана. Монтана, так. А це Люсі з роду Штутгарта. Штутгарта. Вона плоскувата. Плоскувата. Бачите? А зараз я вам просто покажу, як воно росте. Вона оце. Оце Штутгарт. Бачите? І на сиро теж. А яка ціна кілограм? А це Ред Барон, ви казали? Ред Барон. Ред Барон. А ця длинна така? Румба. Румба. А біла? Сноуболт. Сноуболт. У них це ще буде, але це тільки початок. Пані Ірина продає тут на ряду, де раніше були квіти. Вона перша починає. І ще вам хочу сказати, що осінню її сажають. Це сажають на новий, як то кажеться, ну, перед Новим роком. Я маю цього року ще осіння. І сестра посадила Штутгарта в неї. Отакий Штутгарт такої величини і є. Це тут садила вона на Львівщині. Непогана, добра цибулька. І щоб цього року вона і не гнила, я вам скажу одне. О, а тут дивіться, яка красива. Просто я прийшов, щоб не зняти таку гарну. І вона буде продавати. І зараз ціна, скажу вам, вона дуже ціна, щоб сказати, кусалася, як кусається гурт вона. Гурт 70 гривень. Гурт 70 гривень. Сіточку купити. Ця буде, звичайно, вона буде більша. Подовгаста, хто любить плоску, це така. Але Штутгарт ще буде йти, отака йде. Це буде більш до довгої. До довгої. А Штутгарт ще йде, якщо меншої виростити, вона йде на перо. Вона на перо йде на зиму. Так що... Всі до Ірини. Так, всі до Ірини. Це отакі... Така цибулька. Зайшов по дорозі, вже відео зняв, а зайшов по дорозі зняти. І ще квіти є різні. От така красота, трохи дощ намочив, але красиві. І ціни видно. Такі бордюрні горизонтеми по 50 гривень. Ну різні. Є 80, є 120. А це що за 100? Що то за квітка? Куфея. Куфея. Вічно зелена. 100 гривень, ясно. О, 80 такі горизонтеми. 60. Дуже красиво зацвіли. Бачите? От красиво яке. В горшках. Красавець. А ваші почом? 80. Які гарні. Це вже високоросні. А скільки такі? По 60. По 60. І 90 більше, ясно. Вони будуть ще тільки розцвітати, бачите? Тільки починають, як розцвітає, буде отака красива. А тут? Маленькі 25 такі, так? 20. Горщики є такі по 20. Можна розсадити і... Різна лохіна. Лохіна від 120 до 700 гривень. Це такі великі здорові горшки. Бачите, такі здорові горшки. Зайшов якраз на квіти. Лохіна здорова, велика, гляньте. Бачите, різні сорти. І вона так родить. І тут квіти, звичайно, красиві. Різні. Різні квіти. Квіти різні. Прошу купити щось. Є по 80 такі, є такі по 40. Квіти. Дальше з катарпуйте. Усі. А пахнуть як? Дивіться, які красиві. Яка красота. По 80 є такі квіти. 50, 45. 50 це. Тут купити на гурт 45. Багато. Оксана, я маю вам візитку. Іде?
і такі лілії. Красиві лілії, дуже красиві. А скільки ваша лілія? 100 гривень. 100 гривень. Красота і пахне так, дуже красиво. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Ну, як завжди, в Україні перемога. До побачення.